Говорили в парламенті напередодні також про перспективи розмінування територій на Донбасі. Депутати та представники міністерства із тимчасово окупованих територій зустрілися зі спеціалістами Хорватського центру із розмінування Кромак. За словами віце-спікера парламенту Ірини Геращенко, нині в Україні важливо створити національну миротворчу стратегію, яка вирішуватиме це питання. Адже навіть після завершення війни на Донбасі, після бойовиків залишаться тисячі закладених вибухівок.